Найвідоміший у світі український композитор Мирослав Скорик. Ти можеш знати його як творця відомої мелодії «Ля мінор». Народився 1939 року у Львові в сім'ї інтелігентів. Ні за що б не здогадалась, але співачка та акторка українського театру Соломія Коршельницька приходиться йому рідною тіткою. Саме вона заохотила його систематично займатися музикою і суттєво допомогла йому з музичною освітою. Ти, звісно, знаєш, що за радянські часи українську інтелігенцію репресували, і родина Скорика не була виключенням. Хтось зробив донос через те, що вони випускали антирадянські листівки, і їх вислали в Сибір. Але й там Мирослав продовжує навчатись. Проявляючи свою любов до музики, Скорик організовує гурт «Веселі скрипки», для якого писав естрадні пісні. Ти точно повинен знати одну з пісень цього гурту «Намалюй мені ніч». Якщо ти дивився шедеври кіно «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова, то навряд чи, мабуть, знаєш, що музику до цього фільму також написав Мирослав Скорик. Кінострічка стала відомою, і автор музики теж. Користуючись популярністю, бував головою різноманітних фестивалів, а також був призначений художнім керівником Київської опери, де пропрацював 5 років. Якщо серед вас є фанати спорту, то б ви неодмінно знайшли спільний інтерес з композитором. Він не тільки ним захоплювався, а ще й здобув спортивні розряди з легкої атлетики, настільного тенісу, бадмінтону і навіть шахів. Звісно, найвизначнішим здобутком Скорика стала його «Мелодія ля мінор», написана до фільму «Високий перевал» Володимира Денисенка. Трагічна мелодія передає таку ж трагічну історію воєнних часів на Галичині. Цей твір досі у всіх на слуху і чіпляє кожного за душу. І я більш як впевнена, що тебе теж. Мирослав Скорик нагороджений багатьма преміями та відзнаками. Зокрема, відзнакою президента України «Національна легенда України». І він справді заслуговує звання легенди. Адже таких талановитих людей повинен цінувати і шанувати кожен з нас. Бо вони є скарбом нашої нації.